мелодію, він буде включати, а ви будете відгадувати, яка це мелодія або пісня, і хто її співає, добре? Готові? Але це буде не дуже просте завдання. І так, звукорежисер, давай. Танцю роса, як тебе баса, слова броса, побіг. Ей, ей. І так, хто? Масає. Так, хто співає? Є, Маш. Не знаєш? Ну, вгадала пісню, тому отримав подарунок. А я нагадаю, що іди сюди до нас, так, фотограф, зробимо дуже яскраве фото, ось, ось тут, давай. Так, продовжуємо, продовжуємо, і так, поїхали. Іди сюди до нас, іди, давай, кажи. На стілі время і стекло. Стекло і время, і наоборот. Молодець, підходь, отримуй приз. Молодець, а ми продовжуємо. Чашечку пішли фотографуватися. Іди сюди, іди сюди. Молодець. Ти забула? Ну. Она любила кофе в обед. Я теж люблю його сильно. Звати, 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 звати. Кофе, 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 три в одному. Густе, яскраве, міцне, солодке, вершкове. Она любила кофе, обед и по утрам. Вкусный обед, правильно, я тоже его люблю. Ну, кажи, кажи. Ну, все, трога. Так, знаю, я так говорю. Давай, давай. Это песня «О Боже, мама». А кто співає? «О Боже, мама» — это я. А песня не так называется. Ігор Кріт. О, молодець. Молодець, молодець, молодець. Отримуй подарунок та роби гарне фото. Це 4 часа. Ось. Де вивається всього. Все. Це вже була композиція. Дякую. Продовжуємо. Іди, іди сюди, іди сюди, виходь, виходь, виходь. Вона перша підняла руку. Казка яка? Про нашу і білого медведя? Ні, тоді добре, кажи, яка? Плакала. Казка плакала, пісня плакала, да? Плакала, молодець, ну ти ж відповіла. Давай, отримай подарунок і йди, роби фото.